Час новин у марафоні. Для вас працюють з команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». О пів на 10 ранку росіяни ракетою вдарили по Сумщині, по Краснопільській громаді. Загинув місцевий. Травмовані ще двоє жителів громади – батько та трирічна донька. Пошкоджені будівлі, згоріли автівки. На прикордонні стало трохи спокійніше, але обстріли тривають. Вночі та зранку били 5 разів по 4 громадах. Вночі 2 керовані авіабомби скинули на Суми. Прилетіло по складах одного з підприємств, минулося без жертв. Загиблий минулої доби є на Херсонщині. Там росіяни обстріляли 10 міст та сіл і били по самому Херсону. Потрощені будинки, багатоповерхівки і приватні, побило газогін. Нещадно окупант б'є по прифронтовій Запорізькій області. 389 ударів по 8 населених пунктах за добу. Було 2 авіаудари, понад 100 атак дронів, артобстріли. Мирні жителі не постраждали. Багато руйнувань цієї доби на Донеччині. Її 17 разів поціляли росіяни. У Краматорському районі 3 поранених прилетіло по житлових будинках. Сьогодні вранці українські сили протиповітряної оборони збили один безпілотний шахет у Хмельницькій області. Під час повітряної атаки жертв і руйнувань серед цивільного населення не зафіксовано. У повітряних силах повідомили, що загалом цієї ночі було знищено 4 ворожі ударні безпілотники. Їх росіяни випускали з району Приморсько-Ахтарська. Окрім Хмельниччини, шахедопад відбувався на Житомирщині, Кіровоградщині та Черкащині. Масштабна пожежа виникла напередодні ввечері у російському Курську. Як повідомив місцевий губернатор, над містом було збито щонайменше 4 українські безпілотники. Ще один, додають в окупаційному Міноборони, було поцілено над Білгородською областю Російської Федерації. Тим часом місцеві публікують відео пожежі, яка виникла внаслідок збиття дронів у Курську. Про те, що саме палало, інформації поки не було. Натомість, згідно з даними моніторингового каналу Deep State, ворог начебто окупував Водяне та просунувся в Іванівському. Уточнюється лінія зіткнення біля Вербового, йдеться у повідомленні. Наразі у Генштабі цю інформацію ще не коментували. А під Бахмутом наші підрозділи нині в обороні. Під ворожим вогневим валом стримують нескінченні атаки. Але коли ситуація вимагає, теж штурмують, щоб вибити загарбників із важливих позицій. Бої точаться не те, що за посадки, а за кожну 100 метрів української землі. Це титанічна робота наших штурмовиків, які бачать ворога впритул. Вони зазвичай не дуже люблять розповідати перед камерами про свої звитяги. Але ми вважаємо, про них потрібно говорити і знати. Зі штурмовиками славетної 93-ї бригади розмовляла Тетяна Наконечна. Просимо вас долучитися посильним внеском до збору на прилади нічного бачення для цих воїнів та їхніх побратимів. Гетьман і Констаха – штурмовики 93-ї бригади «Холодний Яр». Оце чистим, на***. Граната, Плюс. Були штурми, так. Да. Були на деякими можна посміятися, і а деякі, так, да, буває, що без сльоз не звернеш на це. Пацани, зачищайте нору, на***! Адреналін внутрі тебе прямо аж капець, зашкалює. Виходиш, не спати, не їсти, взагалі нічого не хочеться. Констаха місцевий із Костянтинівки. Звідси і позивний. У цих безіменних побитих посадках він буквально боронить свій дім. А ви ж бачили наш ЖД вокзал, от, окраїни дуже сильно бомблять. Тому треба їх вивольнювати звідси. Гетьман, чия наша ломна камера і зафіксувала цей штурм, теж із прифронтового міста на Дніпропетровщині. З міста незламних людей, з міста Нікополь. Зараз Нікополь дуже не в хорошому стані. Постійні обстріли, потрібно було йти захищати батьківщину. Основне нині завдання усіх сил оборони на Бахмутському напрямку, де воює 93-я, не пустити ворога у часів Яр, який є панівною висотою і може стати плацдармом для подальшого наступу на Костянтинівку, Краматорськ,
Слов'янськ. Тому що якщо з висоти бачиш меншу висоту, ти контролюєш логістику. Всі стоять в обороні. Але якщо десь просідає позиція, потрібно відновлювати стан та положення. Відповідно, можуть відбуватися певні штурмові дії. Кожному штурму передує ретельна підготовка, планування, вивчення місцевості та противника. Але все одно щось може піти не так. Були моменти, що вся група 300 виходила. Прийшлось приймати швидке рішення, видвигати другу групу, щоб помогли евакуювати тяжелих 300-х. Тоді до справи береться Ілля на псевдо Румун. Доброволець-контрактник. Повернувся з Польщі після повномасштабного вторгнення. За освітою – економіст, у підрозділі – бойовий медик. Хоч посада того не передбачає, ходить на штурми замість поранених. Там війна йде. А ти тут чоловіка капаєш? Я капав пацана в окопі, прям от там в метрах там 50 від прям безпосереднього контакту такого плотного штурма, бо просто людина стікала кров'ю. І маючи фізуху, систему, Транекс, прокапав пацана, і все добре. Ну, Транекс згущує кров. Поле, забери, крайній впереді з поля, забери. Я фівішку вилетів. Пацани, фівішка, фівішка. Усьо, впереді не наше. Дійти до місця штурму – то найважчий етап, каже гетьман. По 7-10 кілометрів пішки, за будь-якої погоди, під щільним вогнем противника і роєм дронів над головою. Після цього навіть зоровий контакт із ворогом за кілька метрів не так вражає. Ми сиділи з хлопцем за брустером противника окопа, і я виглянув так, подивитися, чи є там хтось впереді, чи ще щось. І противник так подивився, глаза в глаза, почав по ньому стріляти, він заховався, бліндаж забіг, потім почав кидати гранати по ньому. Граната теж підкинула сюрприз. Коли часу обмаль, адреналін зашкалює, трапляється і таке. Американська граната, ви бачили таку? От у нього є два предохраніті. Є саме кольцо і чека є. От я кольцо витягував, кидав у противника, а воно не зривається. Одну гранату кинув, вони бігають, там тішаться, кричать граната. Типу. Я вторую кинув, теж не взірвалася. Ну, F1 завжди виручає. Для ефективнішої роботи у темряві холодноярівці збирають на прилади нічного бачення. Свій внесок можна зробити за реквізитами підрозділу на екрані. І наостанок. Виконуємо обіцянку перед Констахою. Хотів передати привіт своєму сину, Нікіта, папа тут, привіт тобі з родини твоєї, Юля, я тебе дуже сильно кохаю. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини. В Брюсселі сьогодні відбудеться Рада міністрів закордонних справ країн НАТО до 75-річчя створення Альянсу. І це стане першою зустрічю для Швеції як повноправного члена. Глава української МЗС Дмитро Кулеба буде в Брюсселі, вже запланував десятки зустрічей. Завтра відбудеться засідання Ради Україна-НАТО. Говоритимуть про збільшення військової допомоги Україні, зміцнення протиповітряної оборони та нарощування потужностей виробництва зброї. Заплановані зустрічі Кулеби з міністрами закордонних справ Італії та Швеції, держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном та генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Також серед тем зустрічі – формула миру президента Зеленського, використання заморожених російських активів на потреби України. Вашингтон продовжує шукати способи для екстреної допомоги Україні. Про це заявив радник, офіційний представник Білого Дому Джон Кірбі. Нещодавно вдалося виділити додаткові 300 мільйонів. Для масштабної допомоги у Білого Дому досі зв'язані руки, бо потрібен закон про додаткове фінансування. Його, можливо, розглянуть в Конгресі наступного тижня. Кірбі додав, адміністрація президента Байдена усвідомлює, що через бездіяльність законодавців у Палаті представників українські командири змушені економити боєприпаси та утримувати при цьому позиції. Про важливість протидії російській агресії президент Байден говорив із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Розмова тривала майже 2 години. Обговорили також питання Тайваню, штучного інтелекту і безпеки.
Президент Байден підкреслив важливість підтримки миру і стабільності на Тайвані, а також дотримання безпеки судноплавства в Південно-Китайському морі. Висловив занепокоєння щодо того, як Китай надає підтримку Росії, зокрема в оборонно-промисловій сфері, адже це впливає на європейську та трансатлантичну безпеку. 44 країни в Гаазі підтримали створення спецтрибуналу зі злочинів Росії і передання Україні заморожених активів. Про це йдеться в підсумковій декларації «Відновлення справедливості для України». Документ підписали, зокрема, Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Грузія, Німеччина, Данія, Естонія, Фінляндія та десятки інших держав. Усі підтвердили спільну роботу щодо створення спецтрибуналу для розслідування воєнних злочинів росіян та їх судового переслідування. Водночас країни-учасниці наголосили, Росія зобов'язана відшкодувати збитки, планують відкрити відповідний реєстр, щоб примусити Москву заплатити за агресію. Факти продовжують серію сюжетів до річниці деокупації Київщини. Саме бої під Броварами у березні 22-го не дали росіянам підібратися до лівобережжя Києва. Відомі кадри, на яких наші військові нищать цілу колону російських танків, були зроблені саме там. Жителі тамтешніх сіл, попри ризик загибелі, допомагали військовим рити окопи, передавали розвіддані навіть на випередки, годували наших захисників. Окупація Броварського району не минула безслідно. Від рук рашистів загинули понад 150 людей. Постраждали тисячі житлових та господарських споруд. Зі свідками тих подій спілкувався наш Даніїл Самсонов. Росіяни сподівалися зайти до Києва у першу ж добу повномасштабного вторгнення. Аби оточити столицю, рухалися одразу з кількох напрямів. Шлях до лівобережжя столиці мав пролягати саме через Броварський район на півночі області. Там окупантам вдалося захопити 24 населені пункти. Та найбажанішою ціллю загарбників був саме райцентр Бровари. Звідси перед росіянами відкрився би прямий шлях до Києва, якихось 25 кілометрів. Але до Броварів загарбники так і не дійшли. Дуже багато втрат впало в засаду. Командир полка погиб. Згоріла і вся колона танків, що сунула на Бровари. Ворог діяв самовпевнено та безглуздо, бо рухався колоною по одній дорозі. Відсутність місця для маневру, скупчення броні – цим ідеально скористалися наші військові. Стугни, джавеліни та енлави, якими тоді палили танки, нині зберігаються у музеях. І ним був підбитий фактично один з перших танків, який вже проривався до Києва. І от єдиним пострілом непереможний надпотужний танк Другої армії світу просто згорів, від нього не залишилось нічого, крім купи заліза. Бої за Броварський район тривали понад місяць. Росіяни встигли зруйнувати понад 400 будівель, більшість з яких житлові. Ще 3 тисячі споруд було пошкоджено. Постраждали 17 закладів освіти і майже 70 підприємств. Та найголовніше, від рук окупантів загинули майже 160 людей. Але точна кількість зниклих безвісти досі невідома. З чого вони почали, то з того, що дома просто зносили. Тобто спочатку був град, після градів танки, і танки працювали просто по домам, по всім домам, без розбору. На цих кадрах заступник командира батальйону 72-ї бригади імені Чорних Запорожців Олег Семенченко. Тоді ще на позиціях у селі Русанів у розпал боїв. Нині капітан згадує, якби окупанти посунули їх хоча б на 5 кілометрів, тоді могли б бити з артилерії та градів по лівобережжю Києва. Такої навали ми не бачили ніколи. Танки, БМП, все, що малося бути в армії, воно було. І авіація була, і артилерія була, і на відміну від нашого попереднього опиту АТО, це була операція на знищення. Не захоплення території, а іменно знищення. Батальйон Олега тоді за трофеїв не один танк та БМП. Побачене всередині вражало. Русня крала усе, що бачила. Для них коври це було вау-вау. Я не уявляю, навіть якщо була жіноча білизна. Жіноча білизна. Це дикі люди, дикі. Крали і нищили росіяни безжально. У Великодимирській ОТГ повністю зруйнували 222 хати. На очах у пані Валентини екскаватор зносить залишки будинку, який росіяни спалили 22-го. Я зараз ще не встигла нічого відчути. Мені боляче було зразу. Але нового не збудуєш, поки старе не зруйнуєш. Залишати вже було нічого, бо згоріло все до фундаменту.
Такий вигляд мала сусідня Богданівка одразу після звільнення. Одні будинки вистояли, але були понівечені снарядами. Від інших лишилися тільки груди бетону у переміж із речами. Та час стирає сліди загарбання. Нині майже усе прибрано. Окупацію Богданівки пережила і Марія Іванівна. Її будинок також цілеспрямовано обстріляли росіяни. Хата зайнялася. Однак, каже, щастя, що хоча б стіни лишилися. Це через що я почала відбудовувати свій будинок, то що це згарище, я не могла його переносити. Кожного дня це доводило до сльоз. Як подивлюсь, ну що, сажаця летить, все валяється під ногами, все згоріло. Згоріло буквально все. Найбільше богданівці чекають відбудови дитсадка. Два роки тому росіяни перетворили його на склад боєприпасів, який підірвали разом із садком, коли тікали. Цього місяця ділянку нарешті розмінували. Вже навіть вирито котлован під зведення нового дитсадка. До окупації, по нашій статистиці, у нас перебувало близько, або можна сказати, майже 40 тисяч населення. 70% цього населення було евакуйовано. На сьогоднішній день практично все населення повернулося і воно перебуває тут і приходить до мирного життя. 72-га окрема бригада імені Чорних Запорожців після успішної операції зі звільнення Київщини перейшла обороняти Сумщину, Харківщину, Донеччину, нині воює у Вугледарі. Олег Семенченко розповідає, ніколи не забуде, як місцеві згуртувалися, аби захистити свій край. Передавали розвіддання, на випередки годували їжу та рили окопи. Я стою в шоці, я такого не чекав, я ж такий, тут же ж війна, які цивільні. Я говорю, шановні, йдіть звідси, дайте лопату ми самі. А ті, да, командир, не сварись, так мене в сторону, ти кажи, де копати, ми докопаємо. Місто Бровари, яке так і не змогли захопити росіяни, сьогодні живе спокійним тиловим життям. Одна з вулиць у його середмісті майже 2 роки носить назву Чорних Запорожців, адже саме вони не пустили сюди ворога. Даніл Самсонов, Євген Задоя, Віктор Зеленков, Факта ICTV, Єдині новини. Більше новин за 15 хвилин, тоді і побачимось.